126 адміністративних протоколів склали патрульні Дніпра за порушення карантину. В тому числі 6 квітня після посилення режиму 72. Такі протоколи здебільшого стосуються перебування людей без захисної маски у громадських місцях, а також на заборонених для відвідування територіях, парках і дитячих майданчиках. Цифри по області наступні. Понад 800 протоколів за весь період, за минулу добу – 84. З них більшість за реалізацію продуктів харчування особами без засобів захисту. Щодоби на Дніпропетровщині до проведення рейдових заходів залучають більше тисячі правоохоронців. Це поліцейські, рятувальники та нацгвардійці. Щодо карантинних постів, які встановлені на в'їздах і виїздах до міста, рух там продовжується на даний момент. Патрульні перевіряють кожний транспортний засіб, перевіряють і вантаж, документи у водіїв і, звичайно, разом з медичними працівниками перевіряють температуру.